Привіт! Мене звати Віталій Топчінь, і я працюю менеджером проєктів навчання у Сільпо. Якщо ви це дивитесь, тоді вам цікава професія продавця-касира чи продавця-консультанта. Вітаю, ви знайшли потрібний курс, адже у ньому ми розглянемо, з чого починається робочий день продавця-касира, як проявляти гостинність до покупців і колег, як працювати на касі і в торговому залі, що робити з товарним обладнанням, цінниками, переобліком і як працювати в магазині безпечно для себе і гостей. Тож, якщо ви любите спілкування з людьми, рівнесенькі ряди товарів і точність в діях, вмикайте серіал про продавця-касира.